На Рівненщині під час пожежі загинув 5-річний хлопчик. Трагедія сталася близько 11 ранку у селі Рокитне. На виклик рятувальники приїхали швидко, оскільки від пожежної частини до місця трагедії всього 2 кілометри. Горів хлів. Після гасіння на горищі знайшли тіло дитини. Ймовірно, хлопчик грався сірниками та ненароком підпалив сіно, яке там зберігали. Врятуватися у малюка шансів не було.